Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. На території Бориспільської районної лікарні збудують нове неврологічно-терапевтичне відділення. Профінансують роботи місто та район. Про це домовилися їхні голови Анатолій Федорчук та Дмитро Воронін. А відтепер заручилася Бориспільська лікарня ще й допомогою Київської обласної державної адміністрації завдяки візиту до неї очільника області Максима Мельничука. Те, що ми спостерігаємо на рівні Бориспільського району і міста, коли є порозуміння, є координація всіх ініціатив, це є взірцевим для всіх прикладом, і якого треба унаслідувати, і де треба вчитися. Бориспільська лікарня обслуговує як мешканців міста, так і району. Тож будівництво нового корпусу відбуватиметься за співфінансування із двох бюджетів. Терапевтичне відділення потребує сьогодні дійсно нового, абсолютно. Воно вже не витримує старої ніякої критики. І це дуже гарно, що ми погодилися, що район зараз розробляє проект. Проєкт десь 400-500 тисяч гривень, десь у липні місяці він пройде експертизу, тоді скільки буде коштувати, приблизно орієнтовна сума, я так думаю, навскидку це буде біля 40 мільйонів. І ми подивимося далі, як ми будемо частинами фінансувати і місто, і район, тому що це люди наші, і міста, і району. Теперішнє терапевтичне і неврологічне відділення збудовані ще в 60-х роках, як тимчасові. Це дерев'яні приміщення, обкладені цеглою, реконструкція яких не принесе необхідного результату, тож зведення нового корпусу є необхідним. Завдячуючи тому, що склалися дуже хороші відносини з мером міста Анатолієм Васильовичем Федорчуком, з міською радою, з обласною зараз адміністрацією, ми можемо реалізовувати такі проекти по будівництву нових будівель в районі. І це не тільки будівництво зараз неврологічного терапевтичного комплексу, який ми плануємо збудувати, а по району це будівництво нових школ, дитячих садків, садиби Чубинської і багато-багато іншого. А по співпраці з містом, це безумовно у нас на першому плані реалізація цього проекту, який ми сьогодні відвідали і бачили. Головний лікар Бориспільської ЦРЛ Олександр Щур зауважив, що в лікарні вже готова програма по її реконструкції. Він розповів, яким планують побудувати нове відділення. Перший поверх – це буде поверх терапевтичний, плюс перший поверх – це діагностичне відділення і приймальне відділення. Другий поверх – це неврологія, і третій поверх – це адміністративне корпус, ну, адміністративні служби там будуть розташовані. Окрім того, сьогодні у нашій лікарні відбулося відкриття оновленого рентген-кабінету. Відмінність його від колишнього в тому, що відтепер завдяки новому обладнанню цифрове зображення передається на плівку та будь-який електронний носій інформації. Також по внутрішній локальній мережі рентген-знімки надходитимуть у кабінет лікаря. Сплачуватимуть громадяни лише за диск, вартість якого 5 гривень. Це підвищується головне – діагностика. Це от саме більше облегшення – це підвищення діагностики. Дуже багато можна чого побачити, що не було, можна раніше побачити. Під час огляду Бориспільської лікарні голова КОДА зауважив, що незабаром по області відбуватиметься відповідна інспекція, щоб центральні районні лікарні мали хоча б мінімальний комплект забезпечення та надання медичних послуг. Зокрема, це розгорнутий аналіз крові та біохімія. Ця програма, яку ви реалізували на Бориспільщині, це надзвичайно позитивний крок. Тим паче, що ми говоримо про сучасні технології, про мінімальну дозу опромінення при проведенні такого аналізу, різноманітні системи отримання результату, тобто це і цифрова фотографія, і плівка. І за допомогою інтернету, електронної пошти ви можете будь-яку домівку донести, навіть не викликаючи сюди пацієнта. Тобто це зменшення черг. Це соціальні стандарти, до яких треба крокувати. Безумовно, Бориспільська лікарня потребує реконструкції та оновлення обладнання. І добре, що поступово це таки реалізується. Зокрема, нагадаємо, що минулого року відбулося відкриття нового патологоанатомічного корпусу. Із міського бюджету на нього було витрачено близько 13 мільйонів гривень. Цього року планується його дофінансування у розмірі 7 мільйонів міських коштів. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал Бориспіль.